ни піст, ні молитва, ні читання священних писань, ні відвідування хворих не являється цілью життя людини. Це є засоби для стяжання благодаті Святого Духа. Тому, якщо людина молиться, то вона повинна дивитися, як вона молиться. Якщо вона робить добрі справи, вона теж повинна дивитися, як вона це робить. Це вона робить, як Бог вчить, що права рука не знає, що зробила ліва. Чи вона робить так, що ще не зробив, вже протрубив у всіх сайтах, інтернетах, у всіх ютубах, всім розказав, що він робить. Благодать Святого Духа дається людині за смирення. Святе Письмо говорить, що Бог смиренним дає благодать. Тому, якщо говорити трошки іншою мовою, то всі подвиги людини, яка вона піднімає, молитва, піст, покаяння, творіння добрих справ, це є засоби для того, щоб стяжати смирення, щоб себе смирити. І коли ми смиряємося перед Богом і перед ближнім, як носителем образа Божого, тоді Бог дає нам благодать. Інакше ми благодать не можемо одержати. Тому що Бог дав благодать людині, але вона просто її не може вмістити в собі. А коли людина смиряється, тоді вона стає способною вміщати в собі Божу благодать. Що таке Божа благодать? Це є та сила, Божа сила, яка не тільки дає нам життя, а яка укріпляє нас, щоб ми могли проводити земне життя достойно звання людини, а тим більше достойно звання християнина. Це є та божественна сила, яка утішає нас в скорбях, яка допомагає нам в болезнях, яка допомагає нам терпіти, любити, прощати. Нехай Господь, повітря преподобного Серафіма, допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми творили невеликі подвиги, невеликі подвиги поста, добрих справ, але щоб ми можемо творити цей подвиг так, щоб він нас вів до смирення, а через смирення до стяжання благодаті Святого Духа, яка не тільки допоможе нам прожити достойне земне життя, яка нас приведе у вічність і сподобить нас вічно життя в Царстві Небесному, у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечно.